Новини на Суспільному. У студії Оксана Кот. Вітаю вас. Сьогодні у випуску розповімо про що домовилися підприємці центрального ринку з головою адміністрації. Розкажемо, як у Луцьку житлово-комунальні підприємства змагаються за можливість управляти будинками. Та покажемо, як працює центр реабілітації учасників бойових дій, які відкрили понад 3 місяці тому. На обговорення подальшої роботи частини центрального ринку, що відбулося за участі підприємців, правоохоронців і голови облдержадміністрації Юрія Погуляйка, представники міської влади сьогодні не прийшли. Нагадаємо, в ніч на 5 лютого частину ринку намагалися демонтувати працівники муніципальної варти Луцька. Що вирішили? У наступному матеріалі. На годиннику 8:30. Підприємці з плакатами збираються біля приміщення обласної адміністрації. Ми, люди, вже чекали червня місяця і саме добровільно би, може, би пішли, якби нам додали ринок. Але ринок в місті Луцька, а не за городом. До людей виходить голова адміністрації Юрій Погуляйко. Йому озвучують свої вимоги і пропозиції. Нам зараз весь час влада пропонує новий ринок. Хто скаже мені тут, чи можна це назвати новим ринком? Ні. Значить, нагадаю, всі нюхали, минуле літо всі нюхали сморід з тієї частини. Скоро літо і знов буде пахнути. Ми з самого першого початку просили чотирьохсторонньої зустрічі між владою, обласною Волинською спілкою споживчих товариств, міською владою, підприємцями, а також на території центрального ринку є власники певних споруд. Ця зустріч нікого не цікавило, ніхто не хотів зустрічатися. Керівник Нацполіції Волині Петро Шпига на зустрічі прокоментував події ночі на 5 лютого, коли сталася спроба демонтажу частини центрального ринку працівниками муніципальної варти. Ми керувалися виключно законом про національну поліцію і діяли в межах чинного законодавства. Я сказав, що до моменту, коли почалися масові порушення громадського порядку із нанесенням тілесних ушкоджень, що могло в свою чергу мати серйозні наслідки в подальшому, якби ці події розвивалися, мною було прийнято рішення про призупинення проведення дій згідно рішення міської ради. На даний час ті люди, які були доставлені, з якими проводилась робота, які були встановлені, не були так звані тітушками, були особи, які офіційно працюють в муніципальній раді. За словами Петра Шпиги, у рамках кримінального провадження поліцейські проводять розслідування, встановлюють причетних до пошкодження майна. Техніка, якою руйнували контейнери, арештована. На нинішнє засідання представники міської ради не прийшли, каже голова облдержадміністрації. Не долучилась міська рада, ми поїдемо до міської ради, поспілкуємося з ним. Будемо розбиратись, все вирішить слідство, що стосується дій, які відбулись вночі. А має чи не має правової підстави для перенесу ринку, також ми розберемося і надамо свою відповідь. Ми почули те, що ми хотіли почути, що саме буде забезпечуватись дотримання Конституції та законів України, буде забезпечуватись можливість людей на достойне і нормальне поводження з ними. Буде намагатись проведений бути діалог з владою міста. Частина продавців центрального ринку сьогодні не вийшла на роботу. Є такі, хто розпродає товар, який швидко псується, розповіла підприємиця Валентина Гладун. Апельсини, банани, вони мусять їх продати, вони на це все пропаде. Люди все повивозили того, що бояться за своє майно, яке вони наживали, як то кажуть, десятиліттями тут. Ми поцікавилися, як лучани ставляться на ймовірне перенесення ринку в інше місце. Я так думаю, все-таки ринок має міський бути не тут, не в цій зоні. Проти перенесення, тому що його потрібно якось облагородити. І завжди треба дивитися, щоб було добре для всіх людей, в першу чергу, і мирно це все вирішити. Петро Юровчик, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк. Маршрутка номер 9 сьогодні, 7 лютого, не їде до ринку Новий, як це анонсували напередодні у Луцькій міській раді, розповів Суспільному водій автобуса Василь Вільчинський. Як можна доїхати до ринку, куди частині підприємців із Центрального пропонують переїжджати? Та що там нині відбувається, бачив Вадим Панафідін. Від кінцевої зупинки по вулиці Теремнівській від'їжджає маршрутка номер 9. Водій Василь Вільчинський говорить, що про анонсовані зміни у графіку руху не чув. Нам начальство не говорило нічого.
Обслуговує маршрут перевізник Микола Макарчук. З ним зв'язалися телефоном. Коментувати ситуацію відмовився. Напередодні начальник управління транспорту та зв'язку Луцької міської ради Володимир Степанов розповів, що маршрут номер 9 змінить рух і заїжджатиме до ринку Новий. Приписано в умовах, значить, тих, які значить, ми там затверджували на виконавчому комітеті, що в випадку повноцінного функціонування ринку Новий, схема руху даного автобуса, всіх 12 автобусів по тому маршруту, буде змінена. Вулиця Бендельяні Дружби Народів буде виключатися, автобус буде їхати по вулиці Станіславській, Станіславського, виїжджати на окружну біля ринку Новий і далі їхати по окружній на Мамсурова. Володимир Степанов розповів, сьогодні маршрутка номер 9 не поїхала до ринку Новий, бо завершують встановлювати валідатори. Він каже, що з наступного тижня має їхати за зміненим маршрутом. На відео ринок Новий. Він знаходиться на околиці Луцька в селі Рованці на вулиці Європейська, 3. 10 років тут працює майстер Дмитро Свириденко. Ні дня не закривалися, торгуємо насоси, насосами ремонтуємо насоси. Як сюди доїзд? Чим ви добираєте сюди? 12-ка маршрутка їздить, тролейбус, одиничка, двойка, зразу тут біля нового ринку зупиняється. О 10-й відкриває свою ядку тунісець Лазгар Амар. Каже, його основні клієнти постійні. Працюємо. Є люди, виходять з заводу, є люди місні. Неподалік є новий магазин. Підприємець Роман Павлюк приміщення орендує. Працюємо вже місяць, поки не пустили маршруток, то якби людей тут не особо. На ринку відкриті 10 яток, каже юристка Наталія Ящинська. У нас вже понад 140 договорів продовжили цей пільговий період. Він дійсно діє. 3 місяці ми не будемо брати орендної плати, 3 місяці 40%, наступних 3 місяці 70% і ще наступних 85%. Вадим Панафідін, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк. Станом на 17 годину до травмпункту Луцької міської лікарні звернулися 34 громадяни з переломами різного ступеня важкості, розповіла лаборантка Людмила Здрок. У них травмовані руки і ноги, каже черговий лікар Богдан Гайовий. З його слів, кількість звернень зросла через ожеледицю. Деталі у сюжеті Ірини Сватули. Галина Григорівна з Луцька сьогодні звернулася за медичною допомогою до міського травмпункту. Каже, зранку через ожеледицю впала і травмувала ногу. Ну, нема перелому, слава Богу. Забій дуже великий. Дуже слизько з базару, там, з Варшавки, там, до автостанції. Які. Дуже слизько. Відранку в лікарні лучанин Іван, який не назвав свого прізвища. Чоловік каже, травмувався вчора ввечері. Сьогодні медики діагностували перелом і наклали гіпс. Підслизнувся, упав, думав, пройде до ранку, але ні. Джгутом медичним перетягнув, ніби нормально було, але зранку не пройшло. За 3 години з 9 ранку до міського травмпункту за допомогою звернулося 20 людей із травмами рук і ніг, каже черговий лікар Богдан Гайовий. Сьогодні трошки більше людей, тому що у нас зима завжди приходить неочікувано для людей самих. На верхній кінцівці це перелом променевої кістки в типовому місці, так як при падінні спрацьовує рефлекс самозахисту, людина виставляє руку і просто падає. На руку. Все. А нижня кінцівка, ну це гомілково-стопний суглоб, рідше колінний суглоб. Кожен випадок травми – це важкий випадок для людей, особливо для нас, ну це звичайні будні. Переважна більшість гіпс. Буквально одна пацієнтка чи двоє, щоб пішли додому без гіпса. Лучанка Світлана Валюк каже, міські комунальники недостатньо підготувалися до погіршення погодних умов. По-перше, бачите, нічого ж не посипано. Тільки починається осінь, вже кажуть, заготовили скільки піску, заготовили там що-то чорненьке посипають. Зараз нічого не посипано. Неможливо йти, падаєш, не сиплять. Ви бачили, що ви прибирали і посипали? Чи? Ні, трошки було, трошки щось тут посипало, тут трошки ліпше, а там зовсім не можна йти між будинками. Там хоч між деревами обходиш по снігу трохи і все, а так неможливо. Ірина Сватула, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк. Чому тротуари у Луцьку не розчищені від льоду, відповісти впродовж дня пообіцяла виконувачка обов'язків директора департаменту житлово-комунального господарства Луцької міськради Надія Коленда. Ситуацію чиновниця до кінця робочого дня не прокоментувала.
У Луцьку житлово-комунальні підприємства змагаються за можливість управляти будинками, розповів керівник одного з них Володимир Рижук. Йдеться про ті, де не створили ОСББ. Один із таких будинків на бульварі Дружби народів 9 з лютого має свого управителя. Що зміниться для лучан? Далі у сюжеті. На відео – багатоповерхівка на бульварі Дружби народів 9. На кожному під'їзді є оголошення про те, що згідно з конкурсом їм призначили управителя будинком. Повідомили про те, що послуга з утримання зросла. З чим пов'язана вартість? Через те, що вони стали управителями? Чи, власне, вони нам все ж таки поінформують, аргументують? Директор ЖЕКу Володимир Рижук говорить, раніше вартість коригувала міська рада. Востаннє зміни були у 2018 році. Нині другий ЖЕК запропонував на конкурсі найнижчу ціну і став управителем для 116 будинків. Конкурс відбувся на підставі закону України про житлово-комунальні послуги. Послуга лишилася, можна сказати, та сама. Звичайно, в зв'язку з підняттям мінімальної заробітної плати і підняттям соціальних стандартів змінилася ціна самого тарифу в сторону збільшення. В кожному будинку є окрема ціна. Головний інженер ЖЕКу Ольга Дворська каже, мають цілодобову групу швидкого реагування. Коли голова ОСББ телефонує, а, наприклад, того робочого немає вдома, чи поїхав на рибалку, чи поїхав в село, чи він на якійсь іншій роботі працює, і вони не можуть так своєчасно зреагувати, тому що вони не тримають в Штатах працівників. Ольга Дворська говорить, що 35% від тарифу накопичують на капітальні ремонти, 10% передбачено винагороду управителю, інші гроші йдуть на техобслуговування будинків. Серед будинків, які отримали управителі, багатоповерхівка на Винишенка, 16. Мешканка будинку Людмила Петрухін каже, хотіла б долучитися до обговорення у виборі управителя. Років 5. Оце лежить закрита дірка фанерою. Міші бігає. Не дай Бог, де яке дитя нерозумне. Під'їзд отакий весь. І він зараз ще, хто його вибирав на той тендер чи головним, опять же, Мішу Собчина. Ніхто збори не збирав нас, ніхто не питав нас. Директор житлово-комунального підприємства номер 3 Руслан Юлдашев говорить, будинки, які обслуговує третій ЖКП, збудовані в 30-40-х роках минулого століття. Є програма, що вже можуть участвувати не тільки ОСББ, а можуть участвувати як і управителі, і житлово-комунальне підприємство в цій програмі щодо капітального ремонту. Перший рік 30/70, тобто міська рада буде виділяти 70%, мешканці – 30%. Другий рік 40/60, тобто знову мешканці 40%, а міська рада 60%, і на третій рік там 50/50. Більше 600 будинків отримали управителів, розповіла виконувачка повноважень директора житлово-комунального господарства Луцька Надія Коленда. Вона каже, що їхніми управителями стали 2-й, 3-й, 7-й ЖКП. Міська рада підписала договір тільки на один рік. У будь-який час люди можуть піти на самозабезпечення або на створення об'єднання. Наприклад, будинок невеликий, має там 10-12 квартир. Він не мусить створювати об'єднання співвласників і не мусить бути в складі управителя. Він може визначити якусь уповноважену особу своїх сусідів, які будуть якусь послугу там одну надавати для всіх. Другий етап конкурсу триватиме у лютому-березні. Лишилося близько 100 будинків без ОСББ та управителів. Вадим Панафідін, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк. І до інших тем. У Центрі реабілітації учасників бойових дій, які відкрили понад 3 місяці тому, не запустили у роботу басейн. І шукають психолога та невропатолога. Про це розповів Ігор Гнетньов, директор Луцького центру первинної медичної допомоги, у якому діє Центр реабілітації атовців. Нині він працює у тестовому режимі. Які процедури можуть отримати пацієнти – далі у відео. Учасники АТО виконують вправи із фахівчиною з фізичної реабілітації Василиною Вітовщик. Лікувальна фізкультура за призначенням терапевта, каже завідувач Центру реабілітації учасників бойових дій Юрій Дубина. У наступному кабінеті ерготерапевт Тетяна Ткачук робить масаж Андрію Козолію. Про те, що у центрі можна пройти реабілітацію, каже, довідався від друзів. Пройшов консультацію, направили мене до хірурга, там проконсультували, назначили мені лікування.
Атовець отримує комплексну терапію, яка передбачає кілька процедур, каже лікарка Тетяна Ткачук. Зараз ми розігріваємо масажем, працюємо з масажем, потім йдуть вправи лікувальної фізкультури. Суглобо для суглобчиків. У центрі є водолікувальні процедури. Пацієнти приймають перлинні, гідромасажні, автоматичні та індивідуальні ванни. Працює душ Шарко. У басейні відновлювати здоров'я учасники бойових дій нині не можуть. Його майже завершили тестувати, каже завідувач відділення Юрій Дубина. Щоденно приходили фахівці, які це все робили. Оцю воду треба кожен день міряти pH-тестами, міряти на те, щоб вона була стерильна. Про те, що має запрацювати басейн, знають учасники АТО Михайло Талімончук і Віктор Кривцун, які займаються у тренажерній залі. Велике навантаження спорядженням, і зазвичай перше, що реагує, то спина. Наскільки я знаю, буде робитися навіть витяжка для хребта. Відновлюється після травми у соляній кімнаті військовий Андрій Ніколайчук, який воює на Сході із 2014 року. Можна розслабитися тут. Невимушено, досить гарно, приємно. І ще отримую гідромасаж. Центр не працює на повну потужність торік. За 2 місяці прийняв 170 пацієнтів. Провели понад 1700 процедур, каже керівник Юрій Дубина. Не працює нині фізіотерапія. Штат ще не укомплектований, із майже 20 працівників набрали 10. Каже, що вчаться, працюють у тестовому режимі. Зі слів Ігоря Гнітньова, директора Луцького центру первинної медичної допомоги, у відділенні, яке є одночасно центром реабілітації учасників бойових дій, немає невропатолога і психолога. Із бюджету Луцької міськради виділені гроші на закупівлю обладнання. Виділено 400 тисяч. 400 тисяч. І що за ці гроші плануєте придбати? Все необхідне обладнання, яке потребується до ліцензійних умов, а також вимог Національної служби здоров'я для того, щоб підписати з ними договір про співпрацю. У центр звертаються переважно лучани. Іногороднім не відмовляють, якщо у них є де ночувати, каже Юрій Дубина. З його слів, у бюджеті Луцька на рік на розвиток центру заклали 5 мільйонів гривень. Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк. Лучанин Павло Ковальський, член української команди Ігор Нескорених. На цих змаганнях ветеран війни на Сході виступить у 2 дисциплінах – веслуванні на тренажері та стрільбі з лука. За 6 днів у столиці на Олімпійській базі Конча-Заспа розпочнуться 2 збори національної збірної України Ігор Нескорених. Як минає підготовка у Луцьку – дивіться далі. Напередодні 2-х навчально-тренувальних зборів команди Ігор Нескорених кожен день розписаний похвилинно, розповідає атовець Павло Ковальський. Зробити максимальну кількість метражу. В принципі, виконання техніки. Тягнемо на себе, до спини, повертаємося в зворотню позицію. Павло Ковальський втрапив на війну за першою хвилею мобілізації. Розповідає, служити пішов добровільно, пройшов бої у Дебальцевому. Там отримав поранення. Каже, довго реабілітовувався у шпиталях України. В Нідерландах хлопець представлятиме Україну у 2 видах спорту – веслуванні на тренажері та стрільбі з лука. Співпоєднання веслування на тренажері більш силовий на кардіосистему і такий дуже спокійний, елегантний, інтелектуальний вид спорту, як стрільба з луку, важко скомбінувати інколи. Хоча це треба досить, приходиш на одне тренування, зовсім переключаєш тумблер на одну сторону. На початку тренування Павло показує, як технічно правильно тримати лук, натягнути тятиву та влучити в ціль. Тятиву зводимо до підборіддя носа, шукаємо центр мішені через червоний кицельник, легенько таким рухом відпускаємо, плавимо. Прагнення мене у стрільбі – дійти до єдиного правильного випуску технічного стріли, щоб завжди старатися попадати в зону 9, 8, 10. Ніби все робиш те саме, а політ стріли трішки змінюється. Де щось мікро, якісь параметри змінюються, і це вже все впливає на політ. У місті Львові є наші тренери Дмитро Сидорук та Олеся Шах. Відповідно, час від часу я їжджу до Львова, тренуюся там
Вони мені поправляють і дивляться, акцентують на мою техніку виконання. В підвальному приміщенні Луцької школи номер 19, де тренується Павло Ковальський, на стіні календар із зображенням усіх 20 членів української команди «Ігор Нескорених». У нас перебуває тут 20 членів збірної України, де коротко вказано, з які дисципліни ми беремо участь у даних іграх. Це у нас Андрій Батарак з 54-го окремого розвідувального батальйону. Він є на колясці, їздить, але бере участь у плаванні і веслуванні. Побачити усіх друзів не лише на фото зможе 13 лютого, каже Павло. Зустрінуться на других навчально-тренувальних зборах у Києві. Попереду у членів української команди декілька місяців тренувань, говорить Павло. Потім виліт до голландського міста Гаага, де 9 травня розпочнуться ігри Нескорених 2020. Віктор Папко, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк. І це уся інформація на сьогодні. Дякуємо, що були з Суспільним. На все добре.